Друзья, всім привіт! Будемо робити сьогодні корм фінішний на основі БМВД і гороху. Зараз покажу, як роблю. Мішок буде на 2 заколота, на 200 кг виходить. Зараз розділимо. Так, на 2 части. Все через веса робимо, щоб контролювати, скільки в нас піде корму. Мішок 25-кілограмовий. Робимо 12 кілограм БМВД. Так. Так, тут у нас 10. Дванадцять. Це один мішок. Добавляю сюди ще підкислювач. Підкислювач Новацид. 150 грам. Фу. Є таке діло. Поки не зав'язую, то що буду зараз ще другий сразу підготавлювати. І Фугідо. 300 грам додаю. Так. 300 грам додаємо. Плюс у мене ще заготовлений горох. Тут горох перебити. Тут йому він з преміксом, так само з підкислювачем і з Фугідо. Добавляю, щоб вийшло 15 кілограм. Пилюка страшна. На мішок ще накидаю 25 грам. Так, і так само роблю другий. Це на 100 кілограм один мішок уже є. То же саме я роблю ще на 100. Зараз підемо зернову групу наважимо і будемо дробити. Так, це нам вже не треба. Що? Підготовив ось один на 200 кілограм корму зернової групи. Що тут у нас? Ячмінь, кукуруза, пшениця. Так само і тут. Ось сюди пшениця, кукуруза, ячмінь. Це 3 мішки на соточку і це 3 мішки на 100 кілограм корму. То що кормозмішувач не поміщається, 200. Роблю по 100 кілограм. Як важив, не показував, то що там, що там показувати. Як ношу, де важу зернову групу. Не став показувати. Знімати. Я думаю, вам буде цікаво, скільки зернової групи, да, на 15-відсотковий білок. Ячменю виходить 22 кілограма. Я будем перебивати. Кукурузи 25 кілограм. Все так перемішечку засипаємо і перебиваємо. І пшениці. Пшениці 38 кілограм. Це все получиться разом
100 кілограм. З білком вже в місті. Так. Зараз я ще добавлю, включу, хай перебиває. Так, і нагрузку. Включу, коли там нормально. Поїхали. Так, отходь. Це переміжку, по очереді. Ясмінця, міста, кукуруза чи наоборот, різниці немає. І по кругу. Так, так, що ячмінь. Так, включаємо кормо змішувач і туди подаємо. Спочатку зернову групу закидаю, а потім БМВД додаю. Туди і перемішуємо. Ну, далі покажу. Так, друзяки, зараз висипаю сюди, хай мішається далі, а сюди засипаємо опять зернову групу, хай дробиться, перебивається. Робимо корм, так, зараз висиплю, хоча б сюди, а туди. Роботи, звісно, ручної доволі. Ну нічого. Добавляємо БМВ духу. Тут перемішувалось. Я думаю, минут 5 хватить. Так. А сюди засипаємо. Зернову групу хай перебивається далі. У бункер улазить у дробілку 34 кілограми. Це ячмінь, кукуруза і пшениця. Самої пшениці більше, кукурузи так само. А ячменю, звісно, буде менше. Погнали працювати далі. Друзі, я зараз покажу вам роботу кормознішувача, що в нас тут текласти. Корм іде на місць, іде. І всередині що там працює. Так, і тут треба додати. Треба додати. Так, зараз ще покажу, як я вигружаю. Беру, щоб мені не мішало. Вигружаю корм. Беру отакий мішок, ставлю його так. І погнав.
так у мене вигрузка йде. Так і працюємо і працюємо. Потім закриваємо. І наступний. Беру наступний мішок і погнав. Двоє чотири мішка виходить. Все закриваємо і починаємо засипати далі. Переніс корм, засипав ось бочку і два мішка поставив. Це разом виходить 200 кг. Все, що сюди попадає, приміщення, все записуємо. Отак, рем. 200 кг корму зробили. Добавили 200. А потім посчитаємо, що до чого. Ну це ж я ж не з'їли. Що ці є? Що ти? Вже стоять на одному там самому кормі. Для тих з тієї сторони стоїть. Так само воно, де бачите, тамочки записую. Цих будемо важити 3 жовтня. 3 жовтня їм рівно 5 місяців. Ось. Хто захотів, підходить до корита, до бункерної кормушки і... Єсть. Що там у нас у бункерній кормушці? Ну, ще єсть. Добавив ось оде верхушка, бачите? Ось оде. Щоб улазило... Ось о. Рівно сюди 100 кг, а то улазило менше. Тепер 100 влазить. Так, друзі, кому сподобалось, ставимо подобайку. Гості, хто забувся підписатися, підписуємося, щоб... Наблюдати, який в них буде вес. Будемо важити ось оде у 5 місяців 3 числа, 3 жовтня. Потім зважимо ще 3 листопада, да? Жовтень, да, в листопаді ще будемо важити. Дивитися, яка їхня вага. Рівно в 6 місяців буде. Так що беремо і підписуємося. Мені приємно і вам буде дуже цікаво.